форма 14 литра, все это постоянно. А потом она уже разбегает, она уже будет на самом деле. Ну, что она так называет? Да? Василий! Шановні спортсмени, хвилинку уваги. Я думаю, що всі заїхали. Ми зараз розпочинаємо церемонію представлення наших пілотів. Ви знаєте, що в цій гонці стартують тільки чемпіони та призери. Автославами в двох федераціях. Автомобільна федерація України і федерація автославами України. І як старе покоління ветерани, які відгукнулися, приїхали, так і нові молоді спортсмени амбіційні на серйозно підготовлених автомобілях. І я, так як ми стоїмо зліва направо, не бачучи прізвища автомобіля і не по списку, просто кого знаю, буду називати, кожен спортсмен підходить сюди і їх обдаровують наші партнери. Першим зліва направо стоїть представник міста Черкас, так, Андрюха. Ти підходиш, береш мікрофон і сам себе представляєш. І тобі там цілують щечки, дають подарочки і все остальне. Це є голова комітету слалому ФАУ. Сюди, Андрій, сюди і даєш, береш мікрофон. Називаєш ім'я, прізвище, стартовий номер і привітання. Здравствуйте, город Ровно. Очень приятно всех здесь видеть. Огромное количество участников от имени Автомобильной Федерации Украины, от комитета слалома. Поздравляю всех с таким праздником, поздравляю организаторов. Организация просто шикарная, нам все нравится. Думаю, все участники подтвердят мои слова. Меня зовут Андрей Еременко, город Черкасы. Здравствуйте, Андрей. Ну і бачу представника, який стоїть на шикарній машині, так називаємо «Лада», якась там «Холодиничка», не знаю. Маркіян, підходь, представляйся. Це спортсмен зі Львова, дуже інтенсивний, його одиничка їде так, як майже у Шури Рязанова Тесла. Це також віце-президент Федерації «Слава Україні».